Всім привіт! Буду сьогодні ставити головку на двигун, почистив тут все, пробував рухати поршнем, все тут добре, зазори нормальні, подряпин на циліндрі немає, подивився на клапана, прижим там весь нормальний, можна буде збирати все назад. Я думав, якщо якісь будуть проблеми, то буду знімати циліндр повністю. Дуже дякую Роману Миколаєвичу. Він мені прислав ось такі дві прокладки під головку. Ось така в мене стояла. А це алюмінієва. Напевно, буду ставити алюмінієву. Подивимося, як вона буде тримати. Також почистив головку, думаю зараз з'їздити до тих людей, хто шліфує головки, щоб подивилися, потрібно її шліфувати чи не потрібно. Я взяв металеву лінійку, у мене є, прилужив, зазорів в принципі я не побачив, але ті люди, які займаються шліфовкою, в них є більш професійніший інструмент, вони подивляться і скажуть мені, потрібно це робити чи ні. Був я у майстра, який шліфує головки. Він взяв таку металеву лінійку, щуп, передивився тут все, каже, вона рівна, не потрібно її шліфувати. Хочу вам розповісти, чому я думаю, що так сталося, що в мене прорвало цю прокладку. Я їздив 7 років на цьому мотоблокові. Я заглядав до нього кожного року. Все було добре. Цього року була проблема з бензином. Мені потрібно було працювати, не вистачало бензину. І я вирішив долити сюди Бандера Смузі. Він же коктейль Молотова. Там бензин з великою кількістю масла. Я одну пляшку залив в бак. Поїхав, той мотоблок трішки димів. Я відпрацював. Потім купив, залив нормальний бензин. Після того я звернув увагу, що на гарячих в мене буває пропадають холості. Не мав часу, коли з цим розбиратися. Зараз знайшов час. Вирішив зробити ТО і побачив, що порвало мені, прорвало прокладку. Получається, більша кількість масла в циліндрі зробила більший тиск і його просто виперло. Я думав, коли буду знімати головку колись, зніму тут 2 мм і збільшу ступінь тиску. Скажу вам так, я передумав це робити. Якби можна було так робити, завод давно би зменшив би тут ступінь тиску і всі би так їздили. Але є проблемні місця в цій головці. Ось вони. Одне проблемне місце, де пробиває прокладку. Ось інше. Я маю ще два двигуна в себе в гаражі. Ось один стоїть. І є такий перевірочний двигун. Я спеціально зняв кожух, щоб вам показати, що на цих двигунах є такі плями. Увімкну фонарик. Тут видно масляне запотівання. А з цієї сторони погано камерою показати, але на цій головці з цієї і з цієї сторони масляне запотівання. Зараз покажу вам на іншому моторі. До речі, тут на цьому двигуні стоїть така прокладка, як в мене. На цьому двигуні стоїть алюмінієва прокладка. Я думаю,
Всі бачать масло. Так само з іншої сторони. Ось. На одному, другому і моєму третьому двигуні пропускає в цьому місці. Зрозуміло, що фрезерувати на 2 мм цю головку не варто, тому що ми її ще більше послабимо, збільшимо ступінь тиску і буде нас проривати її постійно, цю прокладку. Тому все збираємо, як було на заводі. Перед тим, як все збирати, я зараз візьму розчинник. Розчинник. Тканину якусь. І все тут гарно обезжирим. Наш циліндр. І так само нашу головку протрем. Все протираємо, продуваємо. Так, яку ж все-таки прокладку ставити? Алюмінію чи таку, яка тут стояла з завода? Напевно, поставлю таку саму, яка стояла тут з завода. Маю алюмінію. Якщо щось буде не так, все-таки поставлю алюмінію. Подивимося, який буде у нас результат. Так, дивимося, все тут гарно стоїть. Ставимо нашу головку. Ось так. Спочатку шайби сюди ставимо. Так, залишилась одна шайба. Вона буде стояти ось тут. Але спочатку потрібно поставити на місце бензобак. Перед тим, як закручувати шайби, гайки, потрібно взяти мастило і змастити трішки різьбу, небагато, чуть-чуть, і наші шайби. Це робиться для того, щоб коли ми будемо закручувати гайку, у нас не було ніякого супротиву, щоб динамометричний ключ затягнув нам гайку з правильним зусиллям. Змазуємо
трішки всі гайки. Наживив всі гайки на головці, поки що їх не затягував. Закріпив бензобак. Ось тут саме важче цю гайку закрутити. Я використовував ось такий магніт. Брав шайбу, сюди її вставляв, потім наживив гайку. Зараз поставлю на місце двигун, тому що я його відвигав десь на сантиметр, щоб можна було зняти цей бензобак. Щоб максимально відвинути, я з цих гайок знімав шайби і гровер. Зараз я все ставлю на місце і будемо затягувати головку. Закріпив я двигун, нормально там все позатягував. Далі беремо ось таку книжечку по цьому двигуні. І тут є технічне обслуговування номер 1, ТО-1. Пункт 10. Тут пише провірити і при необхідності підтягнути гайки шпилюк головки циліндра. І в нас тут написано, з яким моментом повинна затягуватись головка. Тут написано 27,5 ньютон-метра. Я спочатку візьму, поставлю мінімальне значення на своєму динамометричному ключі. Він тут мінімум у мене має 20 ньютон-метрів. І буду робити затяжку трьома підходами. Спочатку буду затягувати на 20 ньютон-метрів, потім на 23 чи на 24 поставлю, і остання затяжка буде на 27 ньютон-метрів. Порядок затяжки головки також є в книжці. Ось, можна подивитися. Можна собі тут поставити і тягнути по книжці. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Головка тут у нас на 13. Починаємо підтягувати. Спочатку так підтягну легенько від руки, а потім буду тягнути, щоб спрацьовував динамометричний ключ. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Так, ставлю на 20 ньютон-метрів. Перша гайка. І тянемо, поки нас не спрацює динамометричний ключ. Спрацював. Друга гайка. Спрацював. Третя. Працював. Важливо, коли ми затягуємо гайки, рука в нас має знаходитись в кінці ключа. Тут ніде не потрібно нічого торкатись. Четверта гайка. Спрацював. П'ята.
Чути, як вжимається прокладка. Головка у нас застряла. Шоста гайка. Сьома, восьма. Далі можна ставити. Ось поставлю на 22. Обтяну на 22 ньютон-метра. Друга. Третя. Четверта. П'ята гайка. На п'ятій гайці головка тут зависає. Так, шоста. Сьома. І восьма. Є. Зараз обтягую останній раз, ставлю свічку і буду заводити двигун. Заведу, прогрію, що було прогріто, і спробую ще раз обтягнути. Обтягнув я всю головку, вирішив взяти свого компресометра і поміряти, яка тут зараз у нас компресія. У мене тут була компресія 8 атмосфер. Подивимося, чи щось змінилося. Так, ставив компресометр. Так, потрібно відкрити дросельну заслонку. А, я тросика знімав. Знімав тросика колебака. Відкручував. Так, свічку запалювання. Тросика на місце поставити. Головне, потім не забутись його закрутити. Відкриваю дросельну заслонку. І дивимося, що у нас показує компресометр. Показує менше 8 атмосфер. Ось. Від'єднаю, щоб вам показати. Трішки менше 8. Може зараз показувати менше, тому що я тут мив все бензином, потім розчинником. Міг просто змити масляну плівку на циліндрі. І воно показує чуть-чуть меншу компресію. Зараз
Кожуха я ставити не буду назад. Заведу двигун. Так, від руки подивлюся, щоб він був гарячий. І заглушу його. Почекаю, поки він вистигне. Ще раз перевірю момент затяжки. І потім переміряємо компресію, що нам покаже компресометр. Зараз ставлю свічку запалювання на місце. Так. Зроблю перший запуск, щоб подивитися, чи нічого нас ніде не пропускає. Запалювання увімкнув, краник відкриваємо, заслонка, пробуємо заводити. Робота двигуна зараз нестабільна, тому що він холодний. Трошки газу дати. Нехай він прогрівається. Чекаю, поки прогріється двигун. Двигун вже досить гарячий, прогрівся, сильно гріти я його не буду. Потім ще обов'язково передивлюся після цього зазори на клапанах. Я не буду вам показувати, бо відео у мене вже є на каналі, як вони регулюються. Подивився тільки, що фонариком посвітив. Все сухенько. Особливо тут було біля бензобака більш проблемніше місце. Тут було більше масла. Що, зараз перевірю компресію. Коли двигун нагрівся, викручую свічку. Свічка гаряча. Беремо компресометр і дивимося, що він зараз нам покаже. Так, запалювання вимкнув, щоб іскра нас не била. Дивимося. А, потрібно ще дати відкрити дросельну заслонку. Так, стравлю. Все, компресія більше у нас не піднімається. Коли він прогрівся, показує більше 8. Десь 8,5 зараз показує. Зараз буду чекати, поки він повністю охолоне. Потім ще раз передивлюся
момент затяжки на цих гайках. Потім перевірю зазори на клапанах і зберу все назад. Перевірив зазори, поставив на місце ось цей кожух, захист вихідної труби. Прочистив заразом відстійник на бензобаці, карбюратор. Все працює добре. Я думав ставити ось цю алюмінієву прокладку під головку, але в останній момент взяв і передумав, поставив таку, як в мене стояла. Тому що подумав, якщо та пропрацювала 7 років і проблем не було, можливо, все буде добре. Якщо ні, поставлю таку алюмінієву. Всім дякую за увагу, не забуваємо поставити лайк, і техніка має заводитись ось так.